Мені довелося брати участь в його підготовці до першого читання, і ми його розглядали ще раз в повторному першому читанні. Я вже не кажу про ті 3 роки попередні до внесення в парламент, коли працювала велика група людей з різних середовищ, яка ідейно напрацьовувала цей законопроект. Стержнева ідея – це конкурентноспроможний, сучасний патріот, інноватор, розвинена особистість, яка буде розбудовувати європейську модерну Україну.